Russia that was a big producer and that used it as a part of diplomacy, started this war. And Ukraine, against which Russia started this war, was another big producer of food. It means the two main in the world producer of food appeared in the situation when they could not sell this food to whole world. That logistic of Ukrainian export of our food was not oriented on the using of our European Union partners. It rather oriented on the sea. That's why it was a question how we can use sea in the situation when Russia blocked it. And in July 2022, appeared Black Sea Grain Initiative. It was something like a miracle for Ukraine because really the main part of our export that was actually exported to the whole world, it was wheat and other food products, received the chance to use sea. And when this initiative started to work, it really helped to decrease global prices and the tension really decreased. The year that this initiative works really helped us this world. It was a big income to the stability in this world, to the stability of the prices. And everything was good, but you know that in July 2023, Russia decided not to give a green light to further realization of that initiative, and that's created problem. Of course, it's not the only way how Ukraine can export our grain, but it's the easiest way. Важливо, що відбуваються подібні зустрічі, тому що одне справа, коли ти читаєш щось зі своїх медіа, ти це слухаєш, а інше, коли приїжджають люди з країни, яка зараз веде повномасштабну війну, і вони розповідають своє бачення ситуації, тобто не те, що хтось переказує, а власне те, що є в самій країні. А далі, коли відбувається спілкування і коли задаються певні питання, ти розумієш, що цікавить країну, де ти перебуваєш. Тобто тема про взагалі реалізацію зернового коридору, можливості експортувати зернові з України. Ось по своєму досвіду скажу, що, наприклад, на арабські медіа, де часто присутні, дуже багато часу приділяли саме цій ініціативі, коли в липні 22-го року її розпочали, то в прямому ефірі одного дубайського каналу коментував підписання. Чому? Тому що було відчуття, що це важливо певним країнам, регіонам, навіть скажу, щоб вона була. Ми бачимо, що Туреччина це теж важливо. Тому що Туреччина, нагадаю, це третя країна, яка отримувала товари за цією ініціативою після Китаю та Іспанії. Ось якраз під час цієї зустрічі я пояснив, чому саме Китай і Іспанія перша, друга, тому що Китай, він традиційно купував багато України сільськогосподарської продукції, насамперед кукурудзу. І для Китаю так склалося, що є дві країни, які постачають кукурудзу. Це Сполучені Штати Америки і Україна. Коли не було України, частка США доходила до 99% в імпорті Китаєм кукурудзу, це цю країну не влаштовувало. А чому Іспанія на другому, Італія на четвертому, Нідерланди на п'ятому? Тому що дуже багато продукції, які вони купували по цій ініціативі, вони її далі відправляли в бідні країни в Африку. Тобто давали ООН, а ООН вже відправляв в Африку. І, власне, через це з'явився наратив у Росії, що ось багаті країни користувалися цією ініціативою. Ні. Багаті країни можуть купувати і без Чорного моря, власне, Італія реалізує проєкт «Цілігородня», який спрямований, так, проєкт «Сухого порту», який, власне, і спрямований на те, щоб зерно з України йшло прямо до Італії, оминаючи сусідні з Україною країни ЄС. А ось те, що Чорне море, це саме для ООН, для того, щоб це все йшло до бідних країн. Тому ось тут це теж важливо пояснювати, і дуже важливо пояснювати якраз такі аудиторії в цій країні. Тому що є наратив Росії, треба його розуміти. Президент Ердоган в Туреччині є головним лобістом Чорноморської зернової ініціативи, і це було дійсно перемогою, коли її вдалося організувати, і зерновий коридор працював. І так само були дуже великі очікування щодо зустрічі в Сочі. Але не сталося, відновлення не відбулося. І загалом, чи можливе воно, на ваш погляд, найближчим часом? Знаєте, ось я не випадково згадав про Китай як одного з найбільшого виробничого бенефіціара цієї угоди, найбільш можливо Україна, що отримала можливість продавати своє зернове, але Китай серед інших країн отримав найбільше.
Чому? Тому що, як я зазначив, Китай не хоче залежати від США по кукурудзі. І ось фактор Китаю, як на мене, він все ж таки ще відіграє свою роль, він допоможе дотиснути Росію. Тому що дійсно Росія з самого початку вона не сприймала цю ініціативу. Треба розуміти, що ось як я зазначив на цій зустрічі, Маргарита Симонян, провідний пропагандист Росії, вона казала, що Росії потрібен глобальний голод, тому що всі тоді побіжуть до Росії домовлятися. Тому Росія не хотіла цієї ініціативи, водночас завдяки президенту Ердогану вдалося її дотиснути, і вона була, попри те, що я нагадаю, що в жовтні вони виходили, до речі, нагадав колегам на цій зустрічі, що коли Росія була присутня в цій ініціативі, щодня проходила 7-9 човнів в середньому. А коли була Туреччина декілька днів, коли Росія в жовтні минулого року виходила з цієї ініціативи, і лише Туреччина залишилась, пройшло в середньому 44 човни. Це з приводу того, як можна було працювати, продемонструвала Туреччина, і як все вивільнилось, коли була Росія. Тобто Росія, так, вона змушена була піти під тиском і президента Ердогана, і Туреччини до цієї ініціативи, водночас все ж таки вона її не хоче. Зараз, так, поки що вона не повернулась, але в мене є сподівання, що вона повернеться. До речі, знищення одного підводного човна, яке в Україні вдалося в Севастополі, воно буде сприяти цьому. Я думаю, що якщо в Росії взагалі 6 було підводних човнів, зараз 5 в Чорному морі, якщо ще один або два підводних човна знищити також якийсь корабель, це буде найкращий аргумент для Росії повернутися, бо інакше вона може втратити інші човни. На жаль, Росія не розуміє іншого аргументу, крім аргументу сили. І ось завдячуючи Збройним силам України і силам спеціальних операцій, які власне і зменшують кількість Чорноморського флоту, я думаю, що буде момент, коли Росія все ж таки повернеться під тиском і обставин, і під тиском свого головного партнера Китаю, якому я наголошую, ця ініціатива дуже потрібна. Ми можемо очікувати цього до кінця року, приблизно тоді, коли почнеться дефіцит зерна. Я думаю, що зараз, коли пройдуть вибори в Польщі, зменшиться ця напруга. І більше відкриється Європа для України. Отже, Росія, яка сподівалася, що буде тиск із боку ЄС і відсутності ініціативи на Україну, зрозуміє, що тиску з боку ЄС нема. І це буде сприяти тому, що Росія також дала зелене світло на цю ініціативу. Плюс, знову ж таки, Китай і Туреччина, які зі боку тиснуть. І, до речі, зверніть увагу, припинення Чорноморської зернової ініціативи відбулося після кроку ЄС. Чому його не було раніше? Тому що Росія розуміла, що там через ЄС Україна буде все одно постачати. Коли її сусідні з України країни ЄС обмежили можливості України, тоді Росія одразу вирішила, давайте дотиснемо Україну. Як тільки вони зрозуміють, що вони цим не дотискають Україну, водночас вони, скажімо так, ускладнюють відносини з Китаєм, то все ж таки для Росії краще для збереження відносин з Китаєм відновлення цієї ініціативи. Тому знаєте, ну зараз ми знаходимося, давайте так, в середині жовтня. А я сподіваюся, що через місяць, чи наприкінці листопада, а розмову про те, що буде відновлена ця ініціатива, вони пришвидшаться. Плюс я не виключаю, що ще один чи два човни російсько-чорноморського флоту за цей період можуть куди зникнути.